та ракетним обстрілами також залишаються. Чернігів, Суми, Харків. Окупант завдає потужних авіаударів. І по Маріуполю у самому місті тривають важкі бої. Росіяни намагаються йти в наступ на Рубіжне, де зазнають великих утрат. Війська окупанта вдалося витиснути із Ізюма, а також відігнати на 30-40 кілометрів від Миколаєва. Російська броня виявилася безсилою проти сумських чорноземів. Два БТРи та два танки, що застрягли в багнюці під Сумами, окупанти, як не старалися, не змогли витягти. Тож покинули їх та втекли. Кілька днів за покинутою технікою наглядали місцеві, зрештою вирішили скористатися моментом та підігнати трофеї сумським захисникам. Два ПТР з озброєнням легко поїхали по укріпленій колодами дорозі під визвольними червоно-червоними чорними прапорами. Нині вже всі трофеї успішно доправили до сумської тероборони. Кісткою в горлі московитам уже четвертий тиждень поспіль стоїть Охтирка. Невелике містечко, яке розташоване лише за півсотні кілометрів від російського кордону. Хотіли взяти за лічені години. Але бравурно розхвалена ворожими пропагандистами міць російської армії виявилася безсилою проти 40-тисячного українського міста і його захисників. Через це окупанти почали просто зрівнювати його із землею, зокрема і забороненими вакуумними бомбами. Репортаж звідти Руслана Ярмолюка. Російські бронежилети, документи, особисті речі і спалена бойова машина розвідки та КАМАЗ. Охтирка стала їхнім кінцевим пунктом. Це техніка Збройних сил Російської Федерації, яка була підбита в перший день війни. Коли вони бравіруючи заходили в наше місто, російські колони тут на Сумщині зупиняли усі і члени тероборони, і місцеві партизани, і військові. Займаємо рубеж ліво-право, розсипаємося. Встрічаємо максимально ближче. РПГ погнали, наше РПГ. Тудух, тудух. Потім почали сніг стріляти. Стріляємо по ним. Вони бабочки відкрили в бехах. Отак почали стріляти. Потім проїхав, поїхали танки. Російських окупантів розбили. Тоді стріляло усе озброєння, яке було у військових, перемолочуючи російських окупантів. Не очікували зовсім, вони вважали, що вони пройдуть по маршам швидко, швиденько, але вони отримали такий опір від нас, не тільки від Збройних сил України, але й від населення. Окупанти, не орієнтуючись на місцевості, не маючи вказівників, їх познімали усюди місцеві, блукали областю, виходячи на нашу артилерію та протитанкістів. Десь у сумських полях знайшов вічний спокій цей російський новий панцерник, у нього навіть гусениці не іржаві, складського зберігання. Вони думали нахрапом здолати нашу оборону, але помолилися. Наші хлопці тримають оборону і палять російську техніку. Цього російського панцерника наші військові відтягнуть у тил, і він ще послужить ЗСУ. Таких трофейних справних машин десятки. Починаючи від кордону, от до теперішньої точки, де ми стоїмо, техніки багато підбитої. Ну, кількість не скажу, бо вона є різна, да, от. Та техніка, яка уціліла, да, трофейна, ми будемо використовувати у своїх целях. Зустрівши на землі шалений опір, окупанти сповільнили темпи наступу. Почали бомбардувати міста і села Сумщини. Попали дві бомби, дві воронки, одна здорова, трошки менша, друга. Ну і дом наш. Повністю нема ні вікон, нема нічого там. Все розбите. Леонід живе в Охтирці, прийшов до свого будинку і до своєї роботи. Уся територія довкола нині – це руїни, гори цегли і автозапчастини. Тут було СТО, ми займалися ремонтом машин. От, ну от бачите, що вийшло. Чотири машини тут згоріли. От, ну одну спасли. Рашисти не гребують нічим, аби зламати дух захисників і містян від вакуумних бомб до смерчів, якими розносять цілі квартали. Проте найбільший цинізм нелюдів у тому, що вони на окупованих територіях ховаються за спинами цивільних. Там, де зайняті міста під ворогом, то вони ставлять в двори між будівлями свої, ну, тобто вони прикриваються мирними мешканцями. І коли вночі вилітали байрактари такі і інші, там були їхні можливості, що їхню техніку будуть спалювати, вони виводили мешканців навіть із будівель і ставили перед своєю технікою.
Тобто це не робили так ніхто і ніколи ніде. Попри відсутність у місті тепла, газу і води, жителі Охтирки не впадають у віччя і не здаються, бо це їхня земля і це їхній дім, який вони готові боронити до останнього жителя. Тяжко, ну все одно. Саме головне, що ми живі, отстроїмо все. Так що будемо жити, буде Україна. Руслан Яремлюк, Михайло Путята, ТСН 1+1. У Харкові досі горить ринок Барабашево. Пожежу ліквідовують уже другий день. Напередодні російські окупанти обстріляли місто із систем залпового вогню «Град». Ракети впали на ринок, ядки і будівлі зайнялися. Загалом у Харкові вже знищено понад 700 будинків. Від приватного сектору до багатоповерхівок. Найбільше руйнувань у мікрорайоні Північна Салтівка. Там уже не зосталося цілих будинків. Щодня від артилерійських обстрілів гинуть мирні містяни. Тільки за одну годину зранку від влучань артилерійських снарядів загинула людина і 11 поранено. Руйнувань зазнала шестиповерхівка. А зачем уїжджати? Є погріб. Погріби спрятались і все. Діти уїхали на Западну Україну. Так? А нам куди уїжджати? Куди подітися тим компаніям, які пішли з Росії, тепер шукають нових потенційних клієнтів. Глава президентського офісу Андрій Єрмак пропонує цим компаніям український ринок. Наша економічна система, на відміну від Росії, стабільна, наголосив Єрмак, тому інвестувати в неї можна і треба. Можна просто зараз, купуючи військові облігації. Зокрема, і про це він говорив сьогодні на онлайн-зустрічі з 300 представників фінансових компаній світу. Мною проведена зустріч в режимі онлайн-конференції з представниками провідних інвестиційних компаній світу. В ній взяли участь майже 300 представників. Я сказав нашим міжнародним фінансовим партнерам, що весь світ побачив сьогодні, що Україна не здається і не поступиться незалежністю та територіальною цілісністю. І ми вже думаємо про те, як ми будемо відновлювати нашу країну. Для цього Україна планує залучити кошти міжнародних партнерів, а також репарації та компенсації, які має сплатити Російська Федерація за свою агресію. Закликаю міжнародний бізнес інвестувати в купівлю військових облігацій українського уряду. Також важливо, щоб відповідальні компанії, які йдуть сьогодні з Росії, переорієнтувалися на Україну. Я застеріг, що жодних ознак дефолту України немає. Це проблема має турбувати країну-агресора. Життя на лінії фронту, коли зруйновані хати та магазини, вибиті вікна в школі. Від цього населеного пункту до позиції російських окупантів менше 10 кілометрів. Як налаштовані жителі села, уже бачила і знає Єва Ніколашвілі. Хата горить. Ще нещодавно це був великий, ймовірно, трьохповерховий будинок. Тепер від нього залишилася лише цегла. Будинок згорів вщент. Ворог поцілив сюди 16 березня. Від цього села до позиції російських окупантів менше 10 кілометрів. Школа, ось до школи, теж у вікна повилітали, за школою аптека. Аптека була пошкоджена. Тоді церква наша там біля моря стоїть, теж була пошкоджена. Ну, як бачите, теж там магазин. Цей чоловік працює в магазині, куди і влучив ворожий снаряд. Під час потрапляння боєприпасу він перебував на роботі. Ми були і ждали тут машину, думали, буде товар у нас. І так вийшло, що ми, слава Богу, що дійшли ми назад ззаду магазина, що ми стояли не впереді тут, коли полетіли ці стекла, і почали горіти сусідній магазин. Поки пишемо інтерв'ю, чуємо, як працює артилерія. Місцеві вже знають, це наші. Стріляють по російським військам в Демидові. Не бойтесь, це наш. Я бачу, ви вже не реагуєте взагалі на... Ні, я вже просто, ми зараз привик. Попри те, що біля магазину й досі лежать уламки від ракети, а сам він напівзруйнований, тут відновлюють роботу. Що, ховається всім чи що? Надо ж
комусь і працювати. Ми працюємо, як положено. Те, що нас бомбили, ми прибираємо, обираємо, готуємося до відкриття. Попри небезпеку, люди налаштовані оптимістично та вірять в українську армію. Справи взагалі хорошо, ми держимося на позитиві, держались на позитиві і будемо на позитиві. А ще не забувають піклуватися про тварин, яких змушені були покинути їхні господарі. Продуктів тут вистачає, але місцеві не приховують, бояться. Як обстановка? Тяжова. Фронтова. Наші по їх стріляють, а вони стріляли от по нас. Але віра у наших захисників у місцевих більша, ніж страх. Слава Україні! Героям слава! Єва Ніколашвілі, Вадим Цвітков, ТСН 1+1. Евакуація під кулями на виїзді з міста Попасна, це Луганська область, колон з жителями обстріляли російські окупанти. Росіяни кілька разів влучили з автоматів і кулеметів автобус, у якому їхали жінки та діти. У машини вирвало передні двері та минулося, на щастя, без жертв. Урятувала майстерність водія, який зміг розігнати автобус до великої швидкості і просто пролетів увесь маршрут. Та бійців Нацгвардії, які бронетранспортером закрили людей від смерті. Як усе було? Дивіться самі. А ми, коли виїжджають, будемо нас там привезуть нормально, щоб не вбили. Це відео із бомбосховища у Попасній. Місцеві готуються до евакуації. Подумайте о дітях в першу чергу. Поліцейські намагаються заспокоїти людей. Ми вас везем. Я лично вас везу. Я в цьому автобусі буду їхати. Старші люди їхати відмовляються. На жаль, через страх. Не всі громадяни хотіли евакуюватися, у кожного були свої причини. Хтось не хотів полишати свої домівки, але люди просто не розуміли, що домівок вже немає. Жінки і діти сідають у маршрутки першими. Петюш, ну чого ти? Поїхали. Напис «Діти» на білому автобусі не зупиняє орків. Бус обстрілюють із автоматів. Допомогли військові. Від обстрілів автобус закрив БТР. Це врятувало більше 40 життів. А вже у безпеці з'ясувалось, що вуз поцілили кілька разів. Двір сорвало. Скріплення. Голова Луганської облдержадміністрації Сергій Гайдай каже, російські терористи не зважають на будь-які домовленості і регулярно обстрілюють гуманітарні колони. І вкотре наголошує, посунути тут лінію фронту росіянам не вдасться, бо Луганщина – це Україна. Лисичанськ, Сєвєродонецьк, Кремінна – це повністю українські населені пункти. Гірська громада Золоте – повністю українське. Єдине, що вдалося ворогу зайняти частину Рубіжного і Попасне. Але там тривають позиційні бої і сподіваюся, що найближчим часом ми їх повибиваємо звідти. Завтра влада обіцяє продовжити евакуацію. Дмитро Цвітненко, ТСН, 1+1. Їх заслужено називають вогнеборцями, адже вони здатні зайти в охоплені вогнем будинки та рятувати чужі життя. Володимир Зеленський нагородив працівників ДСНС, які брали участь у ліквідації наслідків російських обстрілів. Ордени за мужність третього ступеня отримали ті, хто під вогнем окупантів рятували людей в Ірпені, Бучі та Бородянці і допомагали евакуйовувати з цих охоплених війною містечок українців. Українські ДСНСники від початку війни працюють цілодобово і майже без сну. Вони першими прибувають на місце влучання ворожих ракет. І часто саме від них залежить, чи виживуть ті, хто опинився в епіцентру вибуху. Наша кореспондентка Юлія Кирієнко поспілкувалася з героями. Вони приборкують вогонь. Витягають з води і з-під завалів. Рятують навіть тварин. Українські рятувальники майже не сплять, відколи на українські міста Росія сипле вбивчі ракети. Олександр 12 годин поспіль гасив полум'я після влучання снаряду у столичний будинок. Показує нам екіпіровку, у якій працював увесь цей час. Дивися, убійся. Аби по
повністю екіпіруватись та сісти в авто, коли лунає сигнал виклику, у хлопців є всього 45 секунд. Окрім вогнетривкого одягу, шолома та 15-кілограмового балона, до уніформи тепер додався ще й бронежилет. У цьому всьому рятувальники можуть попрацювати навіть і кілька діб. Олександр каже, втриматися на ногах допомагають лише очі людей, а надто дітей, яких витягає з вогню. Були на Потапу, тушили квартиру, дитину 8 місяців. З квартири врятували. Бувають, дзвонять вони. В пожежну частину повертаються рятувальні машини з палаючого складу на околиці міста. Це привезли балони на дозаправку повітря. Саме вони дозволяють дихати рятувальникам просто у вогні. Заправити балон – це одне, а перевірити, щоб він ще потім був справний і готовий до використання, то це зовсім інше. У цьому підрозділі створили такий собі рятувальний хаб. Об'єднали кілька частин з різних районів Києва. Тепер вони рятують майже все місто. Люди тут не лише працюють, а й живуть, відколи почалася війна. Є кімната для відпочинку та їдальня. Нині на зміну заступив загін Дмитра. Він зі своїм підрозділом нещодавно гасив пожежу 16-поверхівки у Святошинському районі. Каже, роботи в останні 3 тижні побільшало суттєво. Так само, як і ризику для життя. У Харкові напередодні загинув рятувальник, який гасив пожежу на найбільшому у Європі ринку. Є небезпека, тому що внаслідок обстрілів є загроза обвалення конструкцій, ну і так само можеш прилетіти. Свого командира втратили і ці хлопці. Вони з тимчасово окупованого Гостомеля встигли вийти під час штурму литовища, а їхній командир – ні. Десантура заходила, около 20 вертольотів, почалась бомбіжка, істребителі заходили, ракети на всю запускали. Там був ужас. Було все швидко, неожиданно. Ну і страшно. Наші ЗСУ молодці і за всіх сил боролися. У більшості хлопців на територіях, охоплених війною, досі залишаються рідні. Виходять на зв'язок раз на кілька днів. Ті хвилини розмови найцінніші, кажуть рятувальники. І моляться, щоб усі свої лишилися живими. Я рахую на перемогу. Я вірю в це. Ну і частини є свій символ. Пес на ім'я Біч. Хлопці вірять, якщо він поряд, значить все буде добре. Що скажеш, все буде добре? Впевнений, що так. Юлія Кріянко, Володимир Рибачок, ТСН 1+1. Обірвана трансляція. Десятки тисяч бюджетників, які не ховаючись, тікали з концерту до його початку, не спокусившись навіть безкоштовними наїдками. Так, у Москві відзначили 8-му річницю анексії Криму. Незважаючи на те, що журналістів заарештовували, аби ніхто не побачив, так би мовити, за кулісся. Наша Яна Сесарчук зібрала чимало подробиць, якими зараз поділиться. Свято примусу і перловки. Річницю окупації Криму, яку в 2014-му затвердили фейковим волевиявленням під дулами російських автоматів, відзначають натовпом бюджетників. У метро затримують принаймні 6 журналістів, адже висвітлювати концерт дозволено лише російській пропаганді. І ми пообщались зі спільнотою простих громадян, жителів Москви, гостей міста, які розказали, чому прийшли сюди. А ось що кажуть ці прості граждані не на камери російських пропагандистів. Ну чому ви прийшли? Ви ж не просто так. Спіснули в автобусі, привіз. Здається, адміністрація здогадувалася, що не так же і просто утримати бюджетників. Тому розставила стійки з безкоштовними хот-догами і антикризовою російською стравою. Путін виходить до народу в італійській курці Лора П'яно. Її вартість сягає 20 тисяч доларів. Це нова колекція. Наступні колекції росіянам будуть вже недосяжні. Усе нібито транслюють наживо, але сигнал іноді переривається. Зокрема, посеред святкової промови керманича Кремля зненацька з'являється патріотичний співак Газманов. Так вийшло, що початок операції совпало, совершенно случайно совпало з днем рождения одного из наших выдающихся военнослужащих. А речниці російського МЗС у Захаровій заважають поговорити про російські цінності. А що ж це за цінності такі, які відстоює ваша країна, ваша Росія? Диверсія це чи просто звичайна російська якість, ніхто вже ніколи не скаже напевне. Но Россия сильная страна, сильная своими гражданами.
У Кремлі повідомили, що на стадіоні зібралося близько 200 тисяч. Щоправда, були і ті, хто втік ще до початку святкового концерту. А чому так рано ходять? К сожалению, дела возникли неотложные, приходится. У меня ребенок на машине. Яна Писарчук, Ілля Шинкаренко, ТСН 1+1.